Творчість від Сумського району щороку збирає десятки аматорських колективів на сцені Академічного театру імені Щепкіна. Українські пісні, народні танці, гумарески та вірші виконують знані колективи із багаторічним досвідом та юні таланти району. Хочется удовольствие принести людям. И когда человек уходит отсюда, в глазах искры, он получил удовлетворение, все. Для нас большей награды не надо. Это класс, это супер для нас. Більшість співаків – учасники фестивалю «Хліборобська пісня», який на Сумщині проводять вже 42-й рік поспіль. Аматорський хор Косівчинського будинку культури щорічно бере участь у святкуванні Дня Сумського району. У нас репертуар української пісні. Колектив наш дуже вже такий давній-давній, колектив нашому 30 років. Традиції передаються з року в рік. Ми брали участь у співодарах і в хліборобській пісні. Ми зайняли друге місце по Сумському району. У фойє Академічного театру гостей зустрічають виставкою народної творчості, яку підготували учні дитячих шкіл мистецтв Сумського району та запашним короваєм. Сумський район – це особливий район, це фундаментальний район нашої області. І то, що там більше всього створено ОТГ. Значить, я 18 років там пропрацював, він мені рідний. Подивіться, скільки людей, скільки улибок, скільки з'їхався весь район. Самоважно він помістився там, у залі. Бажаючих послухати своїх друзів та колег збирається повен зал. Сьогодні так приємно відпочивати, бути серед гостей. Дуже враження, дуже не забуваємо. Молодці, гарно. Я думаю, що наші українці любі колективи співають гарно, дуже гарно. Любов до пісні, до творчості, любов до нашого краю, прославляти його. Хочеться кожен з ріком рок показувати приклад нашим дітям, внукам уже є, так що дуже гарно. Завітали і гості із інших районів, аби перейняти досвід. Я дуже вдячний сумчанам за запрошення. Ми сьогодні, наша делегація Великописарівщини, приїхала привітати наших колег, жителів Сумського району, з їх святом, з днем народження району, з ювілейним днем народження. Ми сьогодні багато в чому рівняємось на ваш район, тому що Сумський район – це найпотужніший регіон, який має величезний потенціал і економічний, і соціальний, і культурно-мистецький. Ми вже давно спілкуємося з сумчанами, з Сумським районом. Мабуть, з дня призначення головою районної державної адміністрації Дорошенка Геннадія Володимировича. Ми часто буваємо на мистецьких заходах у Сумському районі, ми буваємо у громадах, буваємо на нарадах. І я хочу відзначити дуже високий рівень виконавський майстрів сцени Сумського району. Ми їх запрошуємо до нас з концертами, так що ми знаємо їх і багато кого знаємо і в обличчя, і по іменам знаємо. Свої вокальні і танцювальні таланти на сцені демонструють майже 400 учасників-аматорів з усіх куточків Сумського району. Гучно відкривають концертну програму вокально-хореографічною композицією «Пісня про Сумський район». Музика.
50 учасників народного аматорського колективу Старосільського будинку культури виконують пісню «Поле, о рідне поле», якою і відкривали цьогорічний фестиваль «Хліборобська пісня». В квітному концерті визначають десятку кращих клубних закладів району. До цього списку увійшов аматорський вокальний ансамбль народної пісні «Пісенне джерело». Просто без пісні жити ніяк. Захід проводять у рамках обласного фестивалю народної творчості «Квітуй в любові і добрі, Сумщино, край благословенний», присвяченого річниці утворення області та Сумського району. Доброго дня, шановні учасники. Підкреслю, більше 400 чоловік. Почули цифру? Сьогодні виступлять перед вами. Давайте їм подякуємо. Сьогодні можемо сказати три свята, навіть чотири. День району – 95 років, утворення області – 80 років і 42-й фестиваль. Ми зуміли з вами зберегти традицію, ми зуміли її примножити, і ми цим гордимося. Не дивлячись на те, що день району, з вашого дозволу, я скажу тільки привітання, звітувати не буду, тому що на сесії районної ради я звітував, в пресі друкували, по телебаченню показали, хто цікавився нашими здобутками спільними, той володіє цифрою. Хотілося б додати, що те, що ми, продовжуючи традиції, почали і інші напрямки. Мені приємно, в залі сидить цілий ряд потужних керівників агропідприємств. І от вперше в історії району почали акції керівники акціонерів викупати прозоро. І в минулому році, дякую Володимиру Володимировичу Зайцю, більше 11 мільйонів коштів, які могли через офшори чи просто з кармана в карман, були оплачені і пішли в бюджет району, сел і області. Я хотів би, у цьому році, я розумію, буде значно більше. Я хотів би подякувати також і Калашнику Сергію Дмитровичу. Взагалі, по моїй інформації, вперше в історії району
керівники агропідприємства і акціонери отримали чистую, як ми кажемо, дивіденди. Участь у хліборобській пісні протягом 2 місяців брали 24 сільські ради 6 об'єднаних територіальних громад. На сцені і зовсім молоді учасники. Аматорський ансамбль «Косів'яночка» щорічно бере участь у хліборобській пісні, а також у конкурсі хорового та фольклорного мистецтва «Співодари». Сьогодні підготували для гостей пісню, яку самостійно переклали українською та польською мовами. Це дуже здорово, коли ми дивимося на глядача, який нам аплодує, це дає нам якесь натхнення, творчість, понароджуються у нас якісь нові ідеї. Зберігають свої традиції у першу чергу люди, говорить керівництво району. Найкращих у сферах освіти, медицини, культури, а також працівників аграрного та підприємницького сектору відзначають почесними відзнаками та грамотами. Сьогодні від щирого серця дозвольте привітати вас з нашим днем, з днем Сумського району. Цьогоріч ми святкуємо 95-ту річницю з дня утворення Сумського району. І за цей час дуже багато змінилося. За цей час змінилися обставини, змінилися погляди, змінювалася політика, влада змінилася. Та що говорити, навіть країна вже інша. Але єдиним і незмінним залишається одне – залишаються люди. Найпрацьовитіші, найкращі, найталановитіші, найвідвертіші люди Сумського району. За що вам велика подяка. Сьогодні ми не тільки можемо, а й повинні говорити про наші здобутки. Адже Сумський район, завдяки, знову ж повторюсь, вам, найкращий не тільки в Сумській області, а й в межах всієї України, а інколи і поза межами навіть нашої держави. Сьогодні ми бачимо, як ту ж районну центральну лікарню їдуть з інших районів. Вже нещодавно навіть Миропільська громада, яка не так близько знаходиться, підписала угоду про співпрацю з районною лікарнею. Сьогодні наші школи стають одним із найкращих вже котрий рік в номінаціях найкраща, наприклад, опорна школа в області. Сьогодні наші спортсмени, ви вже чули, Федерація футболу, третя в Україні. І в інших видах спорту наші спортсмени достойно представляють навіть не тільки Сумський район, а й всю країну на міжнародній арені. Я в своїй діяльності депутатській так само допомагаю Сумському району, бо дуже адекватна влада часто нагадує про ті проблеми, бо проблеми міста і селян, які живуть навколо міста, вони дуже однакові. Вам, до речі, завжди везло на владу. Я дивлюсь тут перші керівники районів, яких я знав, з 90-х років тут присутні. Тому я вам бажаю, щоб цей фестиваль став ще однією такою точкою цементування громад Сумського району. Бог дав Сумському району родючі ґрунти, прекрасні ліси, чисті річки і ставки. Ви на цій Богом даному землі
реалізуєте цей потенціал дуже вдало. Тому я бажаю Сумському району процвітання, бажаю громадам процвітання. Дай Боже здоров'я керівництву, депутатам місцевим, щоб ви змогли до цього процвітання вести далі людей. Слава Україні! Репертуар щороку розширюють. Додаються нові сучасні пісні та знайомі всім народні музичні твори. А це можливість і в 21 столітті популяризувати український фольклор, яким багатий наш Сумський край. Сьогодні ми вітаємо з Днем Сумського району, і приємно, що район підготував, керівництво підготувало для нас такий творчий звіт. Сьогодні панує святкова атмосфера, тому бажаю міцного здоров'я всім мешканцям району, всім, хто працює в Сумському районі, і хай в Україні буде мир, і все ж таки всі будуть здорові. Я сам знаю багато українських пісень, у нас вдома на свята завжди співають українські народні пісні, моя бабуся збирала і співала, і я з дитинства їх знаю, пам'ятаю, тому дуже приємно і завжди хочеться відвідувати таке свято. Свою різножанрову творчість на звітному концерті глядачам подарували понад 20 колективів. Гран-прі отримав Бездрицький будинок культури, а призові місця за участь у хліборобській пісні вибороли Верхньосоровецький, Косівщинський та Старосільський селищні клуби. Перше, друге та третє місця відповідно.